же реставрацію пошкодженого зображення. У нас з вами є приклади безлічі зображень, з якими ми можемо працювати, вони надані в матеріалах до цієї лабораторної, а вже ж ви можете працювати з своїми власними зображеннями, з якими бажаєте якось їх покращити. Пошкодження мають багато різних рівнів та типів. Наприклад, ми можемо розглядати пошкодження кольору на зображенні. На старих фотознімках це може бути вицвітання кольорів, це може бути якісь плями. Ми можемо розглядати фізичне ушкодження паперу. Якщо це фотографія, там може бути якийсь згини, якісь подряпини та таке інше. І це може бути ушкодження документів цифрових, але там може використовуватись якісь алгоритми штучного інтелекту, які дозволять ці цифрові зображення покращувати. Ми будемо розглядати з точки візуального дизайну. Тобто наш напрямок – це зображення, яке ми отримали з паперу, і це якісь або фізичне, або кольорове ушкодження. Також ми можемо усувати елементи якихось кольорових сувів та елементи некоректного освітлення під час зйомок. З цим ми теж можемо трошки працювати для того, щоб їх перебрати. Є в наших вказівках алгоритм, яким ми будемо підтримуватись під час розробки цього завдання. З якого принципу, на якій базі він базується? Ну, по-перше, ми з вами опанували інструментарій кланування зображення. Ми знаємо, як нарощувати не вистачаючі елементи або прибирати зайві елементи. Але чому ми розбили на 5 кроків саме виконання цієї роботи, я спробую вам зараз розповісти. По-перше, першим кроком є технічна робота з графічним документом, тобто отримання самого документа і призведення його до коректного якогось вигляду. Якщо ми з вами отримали документ з мережі інтернет, нас буде цікавити його якість. Якість отриманого документа буде напряму залежати і від підсумку, чи зможемо ми з ним щось зробити взагалі для того, щоб покращити. Наприклад, ось існує зображення, яке ми отримали з інтернету. Його розміри, тобто його фізична якість, 133 пікселя на 160 пікселів. Ну, я можу його відкрити для того, щоб ви побачили. Так, чомусь в мене трохи підтормажує зображення, розмір зображення, і, як завжди, ми бачимо ширину, висоту. Тобто, якщо ми забажаємо усувати ці дефекти та спробувати надати більшої фізичної якості, нам може просто не вистачати пікселів для створення м'яких переходів, створення більш якісних та більшої кількості деталей. Тобто, в даному випадку нам прийдеться фізично нарощувати це зображення, ну, наприклад, ми можемо збільшити його там до 600 пікселів. Але ви побачите, що навіть якщо з фізичної точки зору пікселів у нас зараз вистачає для ведення тонких праць, ми бачимо, що візуально у нас це зображення не покращилось. Тобто 100% – це ось кількість пікселів, у нас декілька тисяч може вже бути, десятків тисяч, але це зображення має все ті ж дефекти, і навіть при збільшенні його розміру нізвідки деталі нові не з'явилися,
різкість зображення не поліпшилась, та таке інше. Але завдяки тому, що ми збільшили кількість цих пікселів, ми зможемо проводити якусь тонку роботу. Це теж є технічна обробка нашого документа. Надаття йому достатньої кількості точок для того, щоб ми мали працювати. Це перше, з чим ми з вами стикаємось. Починати одразу редагування не слід. А інше, з чим ми можемо стикнутись, наприклад, ми маємо змогу відсканувати пошкоджене зображення. Наприклад, у нас є персональний якийсь там сканер, наприклад, планшетний сканер. І для того, щоб пришвидшити процес отримання електронного документа з паперового носія, ми можемо декілька зображень розкласти на відповідному холсті цього сканера сенсора. Це може бути сканер формату А4, А3, це може бути ручний сканер та таке інше. Ну, я вам трохи нагадаю, що таке сканер, якщо їх ніхто не бачив. У наш час це може бути не дивно. Ось у нас є планшетні сканери, а взагалі МФУ обладнаний таким типом. У нас є так звані ще ручні сканери. Коли ми з вами беремо до рук це обладнання і починаємо по сторінкам книг або графічних документів це проводити. Ну, є сканери кодів, які ви можете в магазинах зустрічати, та таке інше. Що нам потрібно знати під час сканування? Під час сканування для отримання якісного зображення ми з вами повинні налаштувати якість отриманого зображення, принаймні, щоб там було 300 точок на дюйм. Це так званий розподіл, да? Або технічна якість документів, роздільна здатність так звана. Тобто під час сканування більшість сканерів обладнана відповідним програмним забезпеченням, що в професійному режимі, якщо ви перемкнетесь, буде дозволяти вам коригувати цей показник. 300 або більше, ніяк не менше, для того, щоб ми отримали більш-менш якісне зображення. Ну, мабуть, бажано 600 пікселів на дюйм, особливо, якщо з фізичної точки зору там невеличке зображення, 3-4 см або ще щось, то там більш ніж 600 точок на дюйм ми повинні обирати. Отже, ми отримали зображення. Далі, нам ці зображення, оскільки вони можуть бути різні, ушкоджені, дефекти на цих зображеннях можуть бути різними, ми повинні розділити ці зображення на окремі документи. Тут ми можемо двома шляхами йти, принаймні. Ми можемо обрати один з цих документів, з яким плануємо працювати, скопіювати його, створити новий документ. Я вам нагадую, під час створення, якщо в буфері існує зображення, буде створений новий документ з розмірами за зображенням, яке міститься у буферу. Ctrl-V, вставили це зображення, Ctrl-трансформація, налаштували так, як бажаєте, прибрали там зайві якісь краї, якщо вони не містять корисну інформацію, це можна буде прибрати. Ну і зберегли відповідно у вашій директорії. Таким чином можна обирати та розкладати на інші наші з вами графічні документи отримані фотографії. Ctrl-C, Ctrl-N, Ctrl-V, зображення, обертання на 90 градусів загадковою стрілкою. Та також можна тут трошки збільшити, щоб у нас ці краї не були зайвими. Ну, я думаю, що вам зрозуміло,
І ми з вами отримуємо якісне зображення з технічної точки зору, яке містить достатню кількість пікселів для того, щоб ми могли працювати з деталями, їх якимось чином тут редагувати. Який у нас є ще інструмент, відомий вам інструмент кадрування, так зване, яке дозволяє обрати відповідне зображення та одразу налаштувати кут оберту та відкинути все зайве. Можете працювати цим інструментом, можете клонувати, копіювати до нових документів, це на ваш власний розсуд. Отже, ми зберегли кожен з цих документів в якості окремих зображень. Рухаємось далі. І знов таки, після того, як ми обрали відповідні кольорові схеми, ну, я, якщо ви побачите, ці зображення є повнокольоровими, навіть якщо тут і немає з нашої точки зору ніяких інших кольорів, ніж відтінки сірого. Все ж таки, це повнокольорове зображення. Пункт другий. Ще ми з вами таки не приступаємо до усунення дефектів. Пункт другий – це тонова корекція зображення, робота з яскравістю, контрастом і різкістю. В чому річ? А чому ми знов не починаємо працю з цим зображенням? Тут у нас в цих прикладах не дуже я змогу щось розповісти, мабуть. Спробуємо відкрити ось таку фотокартку. Я скористуюсь кадруванням, щоб це прибрати, зайві елементи. Трошки відкоригуємо. Та розгорнемо на 90 градусів. Отже, у нас є зображення, на якому ми бачимо більшість дефектів, про котрі я казав. Вицвітення плями чогось, рвані кути та подряпини. Ну, тобто більшість дефектів, з якими ми повинні будемо вести боротьбу, вони присутні на цьому зображенні. І ще у нас ось тут не дуже зрозуміло, що тут таке. Чи то елемент, на котрому дитина сидить, чи це елемент одягу цього мальчугана, нам не дуже зрозуміло. І це може призвести до того, що ми, якщо почнемо редагувати, нам не дуже зрозуміло, що ми бачимо. Ми можемо якось відреставрувати таким чином, що знищимо дрібні деталі. Чому? Тому що просто їх не бачимо зараз. А тому другий пункт нашого алгоритму, ця тонова корекція, вона саме призначена для того, щоб ми з вами зробили так, щоб деталі на зображенні, яке ми редагуємо, можливо було розглядати, бачити, розуміти, на що ми дивимося, та після того вже починати, коли ми розуміємо, на що дивимось, сам процес реставрації. І тут же, крім тонової корекції, ви бачите, що рекомендується попрацювати з контрастом і різкістю. Крім тих варіантів, котрі я вам розповів, є ще дефекти, про які я, пробачте, одразу не згадав. Це дефект пікселізація зображення. Я спробую знайти дефект пікселізації зображення. Ну, тут утровано досить продемонстровано, як в Майнкрафті, принципі кубізму. Це не зовсім принципі кубізму. Річ у тому, що інколи під час сканування зображення
ми з вами можемо отримати дуже за контрастом різке зображення, настільки, що воно буде нереалістичним. І інший дефект, з яким ми можемо стикатись, це розмите зображення з якихось причин. Або під час сканування чомусь хтось посунув сканер, або ще щось. І розмите зображення, нерізке зображення, або пікселізоване зображення, ми повинні теж розглядати та ці дефекти усувати. Отже, починаємо з самого початку. Існує ось таке зображення з точки зору освітлення. Не досить яскраве. Тут є деяка, скажімо так, задача, котру кожен з вас буде вирішувати самостійно. Тобто, чи є якісь показники, які кажуть, що це гарне зображення, чи ні. Якщо ви проходите курси дизайну, там вам про це розповідають. Якщо ви працюєте в цій сфері, вам же розповідати цього не потрібно. Ви просто звикли бачити, чи потребує це зображення корекції, чи більше там потрібно світла, чи менше, чи тускле, чи занадто темне, чи занадто яскраве та таке інше. Тобто принцип суб'єктивізму. Кожен спеціаліст на свій власний розсуд буде редагувати, як вам це зображення буде смакувати, чи буде воно вам подобатись, чи вам приємно працювати з цим зображенням, чи потрібно щось зробити для того, щоб загальна картина на ньому була краще. Спробуємо це зробити наступним чином. Праця з зображенням потребує знання ось цих команд коригування зображення, принаймні більшість з них. На це, мабуть, у нас буде окрема лекція. Ми з вами будемо користуватись командою рівні. Команда рівні нам дозволяє в загальному кольоровому каналі бачити розподіл яскравості на зображенні. Як вона працює? У нас з вами є шкала, що містить три сердечка. Темне сердечко, світле сердечко. Світле сердечко – індикатор білого кольору, темне сердечко – індикатор чорного кольору, та сіреньке сердечко – індикатор полутонів. Якщо дивлячись на цю гістограму розподілу яскравості, ми бачимо, що завал в цьому зображенні ліворуч ближче до чорного сердечка, ми з вами розуміємо, що з технічної точки зору це зображення насичено темними кольорами. Це може бути дефект зображення, або це може бути творчий задум електронного митця, що зображення взагалі або ніч, або темряву якусь дозволяє нам побачити. Але з технічного точку зору ми зразу можемо оцінити за цією гістограмою. Також ми можемо оперувати цими перемикачами для того, щоб відкинути якісь елементи світлого, назначити ці темні полутони білим кольором. Ось таким чином. На що я орієнтуюсь під час редагування? Я орієнтуюсь на саме зображення. Як воно пасує мені, чи краще стало зображення. Таким чином, різкість. Ми можемо зробити більш різке зображення, більш контрастне, інакше кажучи. А вже ж можна це перебільшити, і зображення може бути занадто яскраве, занадто контрастне. Це вже спецефект, а не якась реставрація. Тобто, де межа, кожен сам повинен цю межу для себе проробити. Далі. Зробили більш контрастне зображення, після цього напівтонами ви можете регулювати яскравість цього зображення так, як забажаєте. Але
У нас на цьому зображенні, якщо ми спробуємо це якось витягнути, є два з точки зору освітлення негаразда. Скажімо так, верхній кут, він занадто є яскравим. І якщо ми забажаємо зробити так, щоб і тут були чіткі деталі, якщо ми будемо орієнтуватись лише на цей кут, який навпаки занадто темний, ми витягаємо деталі з цього елементу, але ми бачимо, що ось тут занадто яскраво висвітлене зображення, ми починаємо втрачати деталі на базових елементах цього зображення, тобто на персонажах. І ми з вами приходимо до висновку, що якщо зображення мають масові дефекти за освітленням, ми не зможемо редагувати повністю все зображення. Тобто ми повинні з вами робити часткову корекцію. Ну, наприклад, ми трохи зробили ось такого типу контрастне зображення, а далі ми з вами можемо локальну корекцію робити як? Виділяючи Control Levels рівні, налаштовуючи та таке інше. Витягаємо. Далі обираємо там щось. Редагуємо. Витягаємо. І таке інше. Але якщо ми будемо робити так, як я вам зараз демонструю, ми з вами отримуємо що? Навіть якщо на обличчі різні там тіні, полутіні будемо робити, ми можемо отримати ось таку якусь фреску, яка поділена на ці зони, які ми виділяємо. А якщо це на обличчі буде, ми взагалі можемо отримати якогось Франкенштейна, щоб у нас складалося обличчя з якихось латок. Цього вже ж допускати ми не повинні. Ну, звісно, якщо ми Франкенштейном не робимо. Як усунути ці речі? А вже ж ми з вами знаємо, що у нас є таке поняття, як розтушовка, яка дозволяє плавний переход до зони, плавний переход до прозорості. Тобто ми можемо обрати цю частину, зробивши напівпрозорий контур. Якщо там взагалі ширину зони ми з вами повинні, ну, дійсно досить велику обирати. Якщо ми будемо редагувати зону з розтушовкою, у нас вже не буде ось цих жорстких переходів. Таким чином наше зображення буде виглядати більш цілісним. І ми не будемо цих плям бачити. Ну, це, скажімо так, одна з технік праці, яку ми можемо використовувати. Є для художників інша техніка. У нас взагалі є інструмент, навіть не один інструмент, а декілька інструментів, які дозволяють працювати пензлями. Є так звані інструменти-освітлювачі. Налаштування у нього таке саме, як і у пензля. І цей освітлювач дозволяє нам, бачите, ну, зробити більш яскраве зображення. Можна це трошки, як ото кажуть, перебільшити. Де у нас цей інструмент? Ось так зробимо, да? А він працює на декілька діапазонів, тобто на темній області лише можна обмежити дію. Так, чомусь в мене не змінюється. А, мову забув перемкнути. Лише на темний, щоб максимально це було задіяно, але якщо ви звикли працювати пензлями, полутони, середні тони, експозиція,
мається на увазі інтенсивність праці інструмента. Від 0 до 100%. 100% цей інструмент діяти буде дуже інтенсивно. Та таке інше. За умовченням, там 50% у нас встановлено на цьому інструменті. Так, навчилися нібито якось з ним працювати. Що у нас це може з нам знадобитись? Інструмент освітлювач, затемнювач. Ну, поки ще усе, скажімо так. І коли ми бачимо на зображення, воно нам з точки зору освітлення вже починає подобатись, ми можемо розглянути елементи, які ми до цього не бачили. Наприклад, тут натискаємо Control Levels рівні, і тут бачите, що це теж можна спробувати якось висвітлити та потім окремо вирівняти ось ці нижні негаразди. Ви можете запитати в мене, наприклад, ну ми зрозуміли, як працює гістограма, як за допомогою цієї гістограми ми можемо регулювати яскравість. Ще раз нагадаю, в об'єднаному кольоровому каналі. Навіщо у нас знизу існує показник рівні виводу? Цей показник має два перемикачі, два сердечка, чорне та біле, для того, щоб відкидати зайві частини цих кольорів зображення. Наприклад, ми можемо починати усувати чорний колір зображення. Дійсно, він починає видалятись, або видалятись білий колір зображення. Тобто трошки це приборкати, якщо зображення занадто темне. Ну, для спецефектів ми можемо їх змінити місцями, там ефекти соляризації, ось такого ефекти негатива можна отримати. Ніякого відношення тут це до реставрації вже немає, як і те, що ми можемо робити таке саме, використовуючи ці перемикачі. Зрозуміло, для чого рівень? Для відкидання або чорних, або білих кольорів зображення. І у нас з вами цей інструмент може працювати в автоматичному режимі. Це команда авторівні, автолевелс, або напівавтоматичний режим. Як працює напівавтоматичний режим? Нам, як користувачу, надається можливість обирати на зображення завдяки ось цим піпеткам, бо інструмент зразки, вони мають назву, чорний колір. Ось, наприклад, нехай це буде чорним кольором, абсолютно чорний колір на зображення. Обираємо піпетку, нехай це буде абсолютно білий колір. На зображенні піпетка з білим кольором. А далі, якщо цього нам не вистачає, ну взагалі, коригування за чорною точкою та білою точкою дозволяє зробити зображення більш контрастне. Частіше за все використовують саме ці дві точки. А далі ви приміняєте команду і вручну допрацьовуєте інші частини, які в автоматиці так не будуть спрацьовувати, скажімо так. Є, як ви вже зрозуміли, напівтони, сірі точки. Якщо ми не є професіоналами, ми назавжди можемо зрозуміти, що ми будемо вважати сірим відтінком. Ну, нехай сірий відтінок – це ось такий колір на стіні. Бац, ми отримали. Але відтінки сірого може бути велика кількість. І цей відтінок сірого, і тут у нас є відтінок сірого. І що є відтінком сірого, взагалі кожен теж буде вирішувати. Отже, ми розглянули напівавтоматичний режим, ручний режим, і є автоматичний режим при натисканні на кнопку авто. Ось як з точки зору фотошопа повинно виглядати це зображення.
Ну, там використовуються певні алгоритми, які вирішують, як витягати цю яскравість. Але я вам казав, що ви повинні обирати на ваш власний смак. На мій погляд, ну, це зображення занадто є темне. З точки зору автоматики СГРАСТ, з моєї точки зору, і не дуже контрастне. Тобто я б зробив ось так, відкинув цю частку зображення і отримав ось таке за контрастом зображення. Ну, кожен з вас буде обирати на свій власний розсуд. Наприклад, ми з цим попрацювали. Ще що у нас з вами існує? Окрім інструмента рівні, ну я взагалі всім рекомендую працювати з цим інструментом рівні. У нас є інструмент, який має назву криви. Тут у нас є ось така крива. Гістограма в нових версіях Фотошопа, ну пробачте, 10 років я це називаю новою версією Фотошопа вже. Будемо казати, що на стандартних версіях у нас гістограма розподілу яскравості теж тут наявна. Як ми працюємо? Для збільшення контрасту ми посовуємо ось ці елементи, ось таким чином розташовуємо. Занадто контрастне зображення ми отримали, але завдяки кривої. У нас дві шкали розподілу яскравості за горизонтальну і за вертикальну, які теж можна коригувати, тягати туди-сюди. Також у нас є ручний режим, коли ми додаємо точку до кривої і починаємо. Якщо встановити центральну точку, ми можемо збільшувати яскравість або зменшувати яскравість. Та тут працювати ще з контрастом. Та таке інше. Ну і взагалі робити художні ефекти завдяки тому, що за допомогою пена, карандаша ми можемо, чи пензля, тут створювати безліч форм для кривих. Тож є команда автоматизації. В параметрах можна налаштовувати, як працює команда автоматизації. Ми зараз туди не будемо заглядати, але ось автоматика трохи тут попрацювала. І там безліч команд, є яскравість, контраст, але ми тут нічого не бачимо, тільки на око щось намагаємось відрегулювати. А отже, ми з вами з цим попрацювали. Крім того, у нас інколи може бути занадто розмите зображення. Як ми можемо, ну взагалі є методики, якими ми можемо витягати різкість зображення. Методики окремо ми можемо порозглядати, або ви можете подивитись навчальне відео з методик по поліпшення контрасту різкості на зображенні. З точки зору фотошопу, ми знаємо, що є стандартні фільтри у кожної поставки фотошопа, вони наявні. І є фільтр, який працює, фільтри, бібліотеки фільтрів, які працюють з різкістю. Наприклад, різкість на краях, або різкість там якась контурна, або ще щось. Ми рекомендуємо користуватись фільтрами, які мають палітри налаштувань, щоб ви мали змогу редагувати те, наскільки різко це зображення буде виглядати. Просто рухаємо перемикачі, дивимось на зображення, чи є воно занадто різким, чи ні. Ну, якщо ми збільшуємо різкість дуже, ми отримуємо зображення до реалістичності, яке не має ніякого відношення, тому може перемикач вмикатись та вимикатись для того, щоб бачити, що було і що стало після використання відповідного фільтра. Відповідний фільтр невеличке значення може трохи візуально поліпшити різкість
зображення, і ось ми бачимо, що було, що стало. Ну, трошки краще ми можемо зробити. А вже ж, якщо у вас словом якийсь motion effect, з нього ніяк ми просто так звичайними фільтрами не витягнемо. Звичайними фільтрами не витягнемо ці елементи. Далі, якщо зображення було занадто пікселізовано, ми можемо навпаки це розмивати за громадянином Гауссом. Ось у нас дуже простенький фільтр, і цю пікселізацію зайву можна приборкати. Це може бути в пригоді, наприклад, коли ми бажаємо якийсь фон заднього плану розмити. Ми можемо скористатись на цю зону цим фільтром. Так, розмиття, наприклад, за Гауссом, да? Або трошки зменшити це. Ось. Ну і візуально теж це може щось нам давати. Ну, мабуть, це вже не реставрація, а якийсь художній ефект, але ось. Було, ось стало. Ми можемо цим користуватись, можемо подивитись, з'явилася галерея розмиття вже за іншими критеріями. Ми можемо використовувати перемикачі. Ой. За різними технологіями. Але це може змінюватись, а стандартне розмиття та різкість, ці бібліотеки залишаються вже більше 25 років з нами, тому ми розуміємо, що в любой версії Photoshop ми знайдемо цей інструментарій. Отже, ми розглянули, як можна працювати з яскравістю, контрастом, різкістю. А ще що є, з чим ми можемо працювати? Наприклад, на зображеннях існують ось такі зони, які мають колір, який не притаманний цьому зображенні. Це може бути і на цьому зображенні, тут якісь плями і таке інше. Це перше. По-друге, ми розуміємо, що це старі зображення, які містили лише відтінки сірого і ніяких напівтонів і інших кольорів міститись тут не повинно. Тому ми можемо зробити команду десатурейта, або на нашої мові це команда має назву знижити насиченість, мабуть. Взагалі, ця команда повинна мати назву знебарвити. Чому вона так має назву? Так, ну, переклад такий, мабуть. Знизити насиченість. Знебарвити зображення, зробивши його в відтінках сірих кольорів. Тобто, мабуть, в оригіналі це зображення колись мали ось саме таку складову. І всі інші кольори будуть відкинуті. Таким чином, і зображення буде більш контрастним, і ми з вами це отримаємо. Але команду десатурейта або знебарвлення ми повинні застосовувати лише якщо це, як ото кажуть, чорно-біле зображення. А вже ж на зображенні кольоровому ми це теж можемо робити, якщо бажаємо технологію різкості використовувати, одну з таких технологій. Але загальне зображення у нас повинно кольоровим оставатись. Так. Що там у нас? Після того, як ми бачимо, що це подряпини, або це пуговки на одягу,
або елементи там що чогось. Якщо ми дійсно все це витягли, бачимо, ми можемо починати усунення вже технічних дефектів, пил, тріщини, дрібні подряпини і таке інше. Ми з вами розуміємо інструментарій кланування. Для подряпин у нас існує пензель, тачковий пензель відновлення. Нам достатньо просто обрати ці подряпини, якщо там буде достатньо графічної інформації, він в автоматичному режимі це буде нам усувати. Ну, один з варіантів. Деякі плями прийдеться усувати вручну, використовуючи звичайні штампи. Ну, звісно, якщо ми не користуємось якимись там нейромережами, ми розглядаємо лише ручний інструментарій. Тому про нейромережі я нічого не розповідаю. А вже ж у нас кожного року додаються автоматизовані інструменти, які з цим можуть працювати швидше, краще, ніж людина. Там, мабуть, реалістичніше. Так, якщо зображення містить безліч дрібних подряпин, у нас десь повинно бути таке зображення з цими дрібними подряпинами. Ну, нехай це буде воно. У нас з вами існує фільтр, який дозволяє. Я завжди. Ага. Який знаходиться у групі шумів фільтрів пили подряпини, який дозволяє усувати дрібні подряпини. Тільки тут його ми з вами повинні налаштувати потрібним чином. Ось ми з вами можемо бачити, якщо подивимось на ноги, що було, що стало. Ну, окрім того, що на ногах щось було усунено, ми бачимо, що і тут ще тут якісь елементи одягу теж починають уходити. Але якщо багато дрібних подряпин, ця структура, ви вже побачили, як вона працює за принципами розмиття. За принципами розмиття, тому якщо неуважно її користуватись, ми можемо розмити це зображення. Користуватись можна, але дуже уважно. Отже, скористувались. Один з варіантів. Так, що про що там дрібний пил? Тут дуже складні я приклади вам обрав. Якщо розповідати про більш швидкі варіанти, ось у нас є зображення, яке було колись повнокольоровим. Ось ми це зображення з вами налаштували за яскравістю. Там з різкістю можна попрацювати. Різкість у нас теж існує інструмент різкість та інструмент розмиття. Трохи збільшити за потреби цю різкість та таке інше. Бачите, теж сила, інтенсивність праці інструмента є та таке. А у нас може не вистачати великого шмата зображення, як ото кажуть. Да? Що з ним ми з вами повинні робити? Так, щось ми
це зображення теж трохи дратує. Що ми з вами повинні робити? А ми можемо користуватись двома методами. Перший метод, у нас тут є формочка для руки. Так, пробачте, не побачив, що в мене там розмиття неймовірне. Форма для руки. Я руку, наприклад, так, ось так. Нехай там буде рука. Обираю звичайний штамп, ось обираю цю частину зображення і додамо ось таким чином туди. Скланував. Тут ще ми повинні трохи потім попрацювати. Це один з прикладів. Можна зафарбувати кольором, обрати пензель, зафарбувати якимось кольором таким, профарбувати якимось кольором таким. Якщо ви художник, ви зможете, регулюючи маски, там щось доробити, скажімо так. Я не художник, я цими методами користуватись не буду. А для мене, як для спеціаліста технічного спрямування, самий простий метод буде, якщо цей об'єкт, ну, хоч трохи нагадує якусь симетричну структуру, обрати таке саме з іншого, продублювати, скланувати, відзеркалити та встановити на це місце ось таким чином, та далі можна там щось тут зайве ластиками пушистими це доробити, щоб воно вписувалось якось коректніше. Ось тут у нас якось щось на кшталт ось такого. І нібито все гаразд. Ну, а після можна це все зліпити, а я маю на увазі шари зліпити, та таке інше. Якщо у нас ми з вами усунемо тими самими штампами, а так, це не штамп, тими самими штампами ці елементи якісь там зайві, якщо це має взагалі якийсь сенс, не завжди це має якийсь сенс, то тут можна було траву обрати з іншого графічного якогось там документа, а і не займатися взагалі цією травою. Не? Тут є подряпина дуже простенька, яку ми можемо усунути інструментом наш чарівний точковий пензель відновлення. А ось дуже непогано він працює, коли є навколо якась текстура, він дуже непогано може спрацювати. Навіть складні елементи обробити досить непогано. А ще, так, подивимось, про що тут мається. Так, так, так. Які існують у нас з вами ще дефекти? Дефекти кольорів існують. Наприклад, у нас були колись не туди. Ось такі варіанти дефектів красних очей. Вони взагалі вже майже у нас з вами не зустрічаються. Є такий інструмент «Червоні очі», який ці дефекти усуває. Достатньо просто виділити ці червоні очі, та дефект буде усунено. Якщо ви запитаєте, як працює цей інструмент, ось у нас є червона футболка, що ми спробуємо на неї застосувати цей інструмент, ви побачите, що він просто гасить цей колір, перетворює його на сіренький. Але це теж ми можемо дуже швидко робити. Далі. Для праці з кольором, що ми повинні зробити? Ну, швиденько виділити необхідний нам з вами елементи одягу, які ми з вами плануємо розфарблювати.
нехай це у нас. І навіть ми можемо це розтягнути на декілька шарів. Здублювати окремий шар для кофточки, окремий шар для спідниці та окремий шар для наприклад, у нас є черевики, є ось тут шкарпетки якісь там. Зробимо окремо декілька шарів. А і є елементи тіла, які, мабуть, повинні бути усі в одному шарі, щоб під час корекції у нас не була ця людинка з різними кольорами шкіри. Це ніякого відношення вже не буде мати до реставрування, якщо колір шкір на обличчі та на ногах буде відрізнятись. Ось, обрали, від'єднали та можемо тут ще перуку обрати та якимось чином це від'єднати. Отже, у нас є окремі елементи, з якими ми можемо попрацювати. І сьогодні ми трохи познайомимось з командою кольорової корекції. Взагалі, ви могли би використовувати кольорову корекцію із командами рівні. Якщо ми перемикаємось до кольорових каналів, ми зможемо регулювати кількість цієї фарби на зображення, отримуючи ті чи інші кольори, або поєднання цих кольорів з іншими, ми з вами можемо використовувати. Ось. Ну, звісно, нічого реалістичного ми тут не побачимо. Є команда для кольорової корекції, котру я вам рекомендую. Це кольоровий тон насиченості, Control U. Бо на англійській мові Hue Saturation. Колір обираємо, насиченість кольору та яскравість. Усе це у єдиній палітрі ми з вами бачимо. Це перший режим. Інший режим ви можете змінювати, якщо активуєте ручний режим. І тут з яскравістю трохи попрацювати ось таким чином. Так, змінили якийсь колір, обрали. Нехай буде трошки ось таке. Далі. У нас є спідниця. Control-U. Отримуємо щось на кшталт ось такого. Наприклад. У нас є тіло. Колір тіла ми можемо змінити. Не? Ось. Халк. Отримали нашого Халка, наприклад. Да? Чи ще щось. А, ну, це я просто вам демонструю. Змінити колір перуки можна, зробити її там якоюсь блондинкою, чи ще якось наситити, та таке інше. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, як можна попрацювати з цими елементами. Наші шкарпетки, теж їх можемо, наприклад, висвітлити ось таким чином, щоб це виглядало краще. Ми можемо попрацювати з травою, її теж можна відреставрувати, якщо дійсно в цьому є якийсь сенс. Я скористаюсь виділенням. А, у нас же є нейромережа. Давайте спробуємо обрати нашого суб'єкта, якщо
нейромережа. Стоп. Образ не той шар. Воно шкарпетку проаналізувало. Нехай проаналізує зображення. Ми скористаємось інверсією. Та, наприклад, зафарбуємо якимось там зеленим кольором. Ось таким. Ну, це не дуже реалістично, але я думаю, що ви зрозуміли, як це працює. Далі, у нас з вами є зображення, яке містить ось таку, ось такий приклад. Контраст, освітлення, а далі ми спробуємо тут попрацювати з одягом. Розфарбити чорно-біле зображення. А, ну, якщо воно було чорно-біле, ми ще можемо застосувати знебарвлення ось таким чином. Тут у нас ось така частка. Але тут окремо ми повинні були обрати ось ці елементи світлі, потім окремо темні елементи. І для розфарбування ми можемо тут додати прапорець розфарблювання, і він зафарбує саме тим кольором це зображення, яке ми з вами можемо обрати. Але інколи це і не потрібно. Якщо не було задачі з чорно-білого зображення зробити кольорове, ми з вами цим займатися не будемо. Тобто у нас третім пунктом... Ага, ми це проробили, ми вже і четвертий пункт розглянули. Відновлення відсутніх частин зображення тим чи іншим методом. А п'ятий пункт – це кольорова корекція зображення. Якщо ми тільки працюємо з чорно-білим, ми з цим пунктом не працюємо. Якщо дане завдання пропрацювати, можемо з цим пропрацювати. І форматування для виведення на друк, якщо це є однією з наших задач на друк виводити, то ми можемо переслухати лекцію «Друкарська підготовка зображень для друку». Але сьогодні для цього вже ми з вами часу нам з вами не вистачить. Отже, ми пробіглись по алгоритму створення нашої лабораторної. І я вам дякую.